Північне сяйво у небі над Україною. Рідкісне явище цими вихідними побачили жителі низки регіонів. Чому засяяли небеса, науковців розпитав Юрій Куций. Полярне сяйво, чи частіше його називають північним. Днями осяяло багряними кольорами небо над Київською, Миколаївською, Донецькою, Чернігівською, Одеською, Херсонською та іншими областями. Багряне небо зачарувало українців і водночас налякало, адже за майже два роки повномасштабного вторгнення росіян люди почали бачити знаки і попередження чи не в усьому. Це знак із неба для нас. Нічого красивого, це в небі наша кров, кров українська. Бог не витримує і показує всім на планеті, що війни – це загибель планети і всього людства. Це не до добра, аномальне явище. Аурора Бореалі спостерігалося у всій Європі 25-26 січня 1938 року. Через місяць почалися завоювання Гітлером Європи, аншлюз Австрії. Проте науковці поспішають заспокоїти і пояснюють, чому ж полярне сяйво над Україною мало саме таке забарвлення. Цей жахливий кровавий колір, який ми могли побачити вночі в небі, пов'язаний з тим, що це іонізація і люмінесценція у верхній шрах атмосфери атомів, а різний колір дають різні атоми, з яких складається наша атмосфера. Цього разу іонізація спостерігалася після потужної геомагнітної бурі, пов'язаної з бомбардуванням Землі викидом корональної маси, який стався на Сонці кілька днів тому. Подібні явища часто спричиняють не лише різнокольорове мерехтіння в небі, а й головний біль, нудоту, запаморочення, підвищення або зниження артеріального тиску у метеозалежних людей. Магнітна буря, яка супроводжує полярне сяйво завжди, не тільки на самопочуття має вплив, але і це вже бували в історії такі випадки, коли були проблеми з електромережами, мережами зв'язку, і це задокументовано в історії, і це точно ставалося якраз під час подібних явищ. Для тих, хто пропустив полярне сяйво в неділю, буде ще шанс його побачити. Українські астрономи не виключають, що згодом полярне сяйво може стати звичним явищем у нашому регіоні. Враховуючи те, що сонячна активність ще залишається на максимумі, і за прогнозом в цьому і в наступному році ще може бути сонце дуже активним, і враховуючи те, що магнітний полюс відносно географічного зміщується в сторону Євразії, тобто широта спостережень полярних сяїв зміщується в тому числі і до України, то в найближчі роки ми можемо спостерігати це частіше, ніж раніше. Про те, щоб його роздивитися, варто виїхати за місто, де немає світлового забруднення і висоток. До того ж, на відкритій місцевості гарантовано зробити неймовірно гарні фото. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.